Радіо UA Чикаго. Я Юлія Данилюк, і сьогодні зі мною моя гостя Олена Цілора. Вона просто людина, яка робить дуже багато всього, ну або, як говорять її підписники, людина, котра встигає все. Вона мама, вона real estate агент, вона засновниця книжкового клубу, також майстерно декорує будь-які івенти. Тому, Оленко, вітання в студії і розкажи, будь ласка, як ти то все встигаєш? Дуже дякую, дуже приємно тут сьогодні знаходитись, це мій перший раз на радіо, дякую за таке чудове представлення. Насправді, я так виглядаю, що я все встигаю, я багато чого не встигаю, але я завжди з дитинства звикла до того, що я всюди. Я завжди працювала, відколи я приїхала в Америку в 19 років, я завжди працювала на трьох роботах одночасно, за винятком того часу, що я народила дитину, але навіть після того я вже, здається, після 4 місяців повернулась до роботи. Наразі я є ліцензований агент з нерухомості, це є моя основна робота, але я така людина, що я завжди люблю бути в різних сферах одночасно, бо мене захоплюють деякі сфери, тому я не можу повністю працювати на одній роботі, бо я швидко вигораю. І так як я дуже творча людина, в мене завжди є поклик до творчості, то є організація заходів, то є декорація івентів і також планування різних свят, то можуть бути весілля, бар-міцви. Раніше я цим займалась повноцінно, я планувала заходи 10 років, але після ковіду я трошечки змінила діяльність і повністю перейшла в нерухомість, але також зараз час від часу полюбляю щось планувати більше для свого кола оточення, або може бути якесь одне, два або три максимум весілля в рік, які я можу спланувати. Давай поступово, тобто якщо ми уявляємо собі людину, так, ну тобто вже в Америці, яка знаходиться довгий період часу, багато років, і в людей є, звичайно, от бажання розуміти, як ти цього досягла, так, як відрізняється той твій ритм життя і період часу, коли ти лише приїхала, та, тобто, ти не знаю, там користування громадським транспортом, чи ще якісь виклики, які в тебе були, і зараз, наприклад, от твій день, так, як він відрізняється, ну, в принципі, як уже успішної людини, так? Тобто в тебе є будинок, в тебе є сім'я, в тебе є собака, як починається твій день, чи він є от, там, розпланований, чи в тебе є вже такий певний там тайм-менеджмент і так далі. Тому що це дуже популярна тема, власне, сьогодні. Та? Як поєднувати ці речі, чи можливо це все, чи відчуваєш ти себе успішною в цих всіх сферах. Та? От, тобто, давай спочатку, як це відрізняється від тоді і зараз, і потім поговоримо конкретніше про кожен з напрямків. Я зрозуміла. Насправді, майже не відрізняється, тому що я як приїхала в Америку, працювала на трьох роботах, так і зараз працюю на трьох роботах. Я більше скажу, чому я так працюю і взагалі, як я до цього прийшла, тому що я з дитинства, з 4 років ходила на танці, професійно займалась танцями. І в школі навчалась, і потім вже зі школи я почала працювати. Тому все починається з дисципліни і самодисципліни, і мені здається, що то є заслуга моїх батьків і заслуга моїх керівників танцювальної школи, бо я дуже-дуже дисциплінована, і дисципліна почалась ще з самого дитинства. Я не люблю запізнюватись, я все планую. А як зараз починається мій день? День починається зі зборів дитини в садочок. Як дитина в садочку, тоді вже починається мій день, але
Іноді мій день може починатися ще й в 6 ранку, коли я вже просинаюсь, зразу дивлюсь на електронну пошту. Я не буду казати, що я маю якусь like 4 a.m. miracle morning. Я не буду пропагувати, бо то не я. Я в мене немає, я не встаю в 4 ранку. Я стандартно встаю в 6:30, в 6:45 ранку. Але я багато працюю. Я працюю, можу працювати і до 11 ночі, можу працювати іноді і до 1:30 ночі. Я все планую. Тобто, в чому заключається, скажімо так, це знову ж таки дисципліна і планування. У мене є календар, і все, навіть до дрібниць, до дні народження друзів, до якихось. Навіть до того доходить, що я час з дитиною, з чоловіком, вихідні, я блокую час. Якщо не блокувати час в календарі, його просто не буде. Тобто, наприклад, от зараз мій тиждень, дуже-дуже шалений цей тиждень, але я вже сказала чоловіку, що в неділю, будь ласка, ми блокуємо цю неділю, це буде час для нашої сім'ї. На майбутнє також я блокую якісь дні, котрі я не буду брати ні покази, ні зустрічі з клієнтами. Тобто я завжди можу знайти когось, покази, хто... Це шовінги, іншими словами, коли ти їздиш з клієнтами і вони мають але все має бути заблоковано. Тобто я собі блокую. Це мій час з дитиною, і я його присвячую дитині. І в той час я стараюсь максимально не відповідати на телефон, я стараюсь бути присутня для своєї сім'ї, для своєї дитини. То може бути заблокований 4-5 годин в суботу зранку, або то може бути заблокованих півдня в неділю. Іноді я можу дозволити собі шиканути і заблокувати цілу неділю, але більшість днів я працюю 6 днів на тиждень точно працюю, і неділю я переважно стараюсь мати вихідний, але час від часу можу мати якісь покази. Ну і також іноді, якщо якісь заходи, на яких я маю бути присутня, друзі, сім'я, все ж таки дуже важливі для мене, я ціную всіх своїх друзів, сім'ю, то також можу не працювати півдня в суботу. В людей, знаєш, які нас слухають, напевно, так, Оленка мільйонерка, яка працює 6 днів на тиждень і блокує свій час для сім'ї і друзів, але я думаю, що багато хто знає, так, цей американський стиль життя, ну, проте ти можеш і, в принципі, трохи розвіювати, так, якісь стереотипи про те, що взагалі там не можна проживати тут життя в задоволення чи щось тому подібне. Тому що все одно твій стиль життя зараз, він інший. Тобто ти проводиш час з друзями так, як ти хочеш, там, де ти хочеш. Тобто можливість є відвідати там класні заклади, поїхати на вакації, тобто поїхати у відпустку. І... Так, в такому стилі, в такому темпі, в такому ритмі треба обов'язково, щоб не зійти з глузду, виділяти час для себе. І я до цього прийшла вже в певний момент, коли я відчувала, що я загналася, що в мене батарейка вже сідає. В певний момент я вже прийшла до того, що я не можу. Мені треба мати певні години для розгрузки. Для мене це є танці. Я один раз в тиждень я ходжу на танці, все стабільно. А для мене це є книжковий клуб і читання книжок. Тобто, коли мій мозок відключається, я читаю книжку, я відпочиваю. Саме тому я заснувала книжковий клуб з дівчатами. Ми зустрічаємося раз в місяць, говоримо книжку, вибираємо книжку на наступний місяць. Тобто, в мене є ті вечором 15-20 хвилин перед сном я можу почитати книжку, щоб відключити свій мозок. Також я ходжу на йогу, можу ходити раз в тиждень, я стараюсь притримуватись, і це також дає мені годинку часу, коли я стараюсь принаймні ні про що не думати. А без того це нереально, нереально взагалі, бо дуже важко переходити з одного на другу і постійно бути, як то зараз модно казати, в ресурсі для себе, для своїх клієнтів, для
сім'ї, для друзів, тому потрібно мати так само, але якщо в мене мої танці в мене в календарі, мої книжкові зустрічі в мене в календарі, моя йога в календарі, тобто мій календар, ти його як відкриваєш, як дивляться люди туди, там просто все розписано по годинах, і саме таким чином тоді я можу все встигати. Не відчуваєш це для себе в певній якійсь мірі мінусом? Можливо, це є мінус, але мені так комфортно, я так звикла. А якщо я не буду мати того розпланованого, я персонально не буду нічого встигати. Угу. Але час від часу я собі можу дозволити день, коли в мене нема планів, день для себе, день просто який в мене. Таке трапляється рідко, але в мене є, це коли мій чоловік видихає, він знає, що нічого немає, це такий день, коли ми можемо нічого не робити, просто так, або щось на ходу придумати і щось кудись піти, і щось зробити. Окей, давай додамо трохи легкості в цей режим твого життя. Я знаю, що ти, наприклад, проводиш час з друзями ввечері, перегляди фільмів. От чи цей час, я розумію, що він також є для тебе запланований, так, по більшій мірі, але це все одно вже якийсь момент, з котрої з години, там, можливо, вечора, так, коли ти вже розслабляєшся, відпускаєш себе, так, і даєш собі якоїсь легкості. Що в ті моменти відчуваєш? І ще маю одне до тебе питання. Що відчуваю? Нічого не відчуваю, бо все одно, на жаль, така робота в мене, принаймні робота ріелтора, така робота, що ти постійно думаєш про, чи все є в порядку, чи в того клієнта все в порядку, чи я відправила то тому клієнту. Я стараюсь до 8 вечора. 8 вечора я виключаю телефон, а якщо приходить текстове повідомлення, я можу на нього відповісти, але це мій вибір, але я стараюсь вже не працювати після 8 вечора, вже активно не працювати, не дзвонити, не відписувати, якщо якісь ще імейли можу перечитати або скласти план дій на завтра, так, я також складаю план дій на наступний день. Кожен вечір я все одно передивлююся, що в мене на наступний день, що в мене заплановано, щось можу підтвердити, але так розслабляюсь після 8 вечора. Угу. І що вважаєш для себе зараз такою найбільшою твоєю історією успіху? В чому вона заключається? Тобто це, не знаю, окей, давай не буду уточняти, просто в чому відчуваєш зараз для себе свою історію успіху? Просто відчуваю комфорт там, де я зараз. Мені це абсолютно подобається. Мені на 100% подобається те, що я роблю, те, що я допомагаю людям знайти своє житло. І тим часом я також маю ще трошечки часу реалізувати себе більше як творчу особистість. Тобто ці івенти, заходи, які я організовую, зараз, до речі, дуже класний захід буде для дівчат до Дня Валентина. Тому ці заходи, вони ніяк не перешкоджують моїй роботі ріелтора, бо це завжди нові знайомства. Мені як ріелтору дуже важливі нові знайомства. Це просто також час показати себе, познайомитися з людьми, щоб люди тебе трошки більше дізналися. І ці заходи, вони допомагають мені ту мою творчість назовні десь і реалізувати свої якісь побажання і просто класних людей зустріти. Так, це дуже крутий нетворкінг, коли переплітається одне з іншим, зрештою, може, Вадим мені нагадає, кому належить фраза про те, що якщо ти робиш те, що ти любиш, то ти не працюєш ні дня. Безумовно. Я обожнюю все, що я роблю, тому я не вважаю, я в такому шаленому темпі працюю, але для мене то я змучуюсь, але я тим насолоджуюсь. Я то люблю, я завжди в темпі і всюди. Тобто я була на інших роботах і, наприклад, я працювала організатором заходів, 50 годин в тиждень я робила тільки івенти, і я то не могла витримувати, мені було дуже важко. Ти вже не насолоджуєшся процесом, бо воно не вплетене десь для задоволення, а це вже такий... Тому зараз мені здається, що я знайшла просто ідеальний баланс, мені супер.
Так, насправді будь-яка робота, яка вже машинально робиться і переходить в рутину, то вона вже не приносить такого шаленого задоволення. Я тебе дуже добре розумію, бо мені теж подобається вплітати багато чого, але зараз, будучи в Америці, я навпаки дуже мало, можна сказати, працюю. Не знаю, так мені теж подобається. І головне – дозволяти собі, друзі, дозволяти собі бути, дозволяти бути там, де ви є зараз, до чого відкрите ваше серце, лежить душа. І якщо є час на те, щоб подумати, супер, якщо є час і ресурс, і бажання на те, щоб активно, багато працювати, але в тому напрямку, який вам подобається, це також прекрасно. І на завершення давайте поговоримо про те, що, я не знаю, в Америці... І, наприклад, в Україні, ну, хоча тобі вже буде важко сказати, так, навіть не те, щоб відмінного, але що би тобі хотілося побажати, окей, тим людям, котрі зараз, так, приїжджають, і от як себе знайти, як себе розвивати тут, не зважаючи на ті відмінності в Україні, от не прив'язуватись до того. Ну, головне, це, я думаю, все одно пробувати, не здаватися, і моє таке життєве кредо, то стукатись в ці двері, і вам десь відкриють. Тому головне, це пробувати і знайомитись з людьми. Ось така моя порада, і все получиться. І успіху всім тим, хто приїхав. Дякуємо, друзі. Ну що ж, до нових зустрічей. Я зі мною в студії була Оленка. Обіймаю вас і бажаю вам натхненного вечора. Дякую. Радіо UA Чикаго.